Привіт, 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 малята! Ми раді вас бачити тут знову з нами. І хочеться поговорити сьогодні про такий модний, взагалі про таку модну штуку, як одяг. Взагалі, як ти вважаєш, Мирослава, як виготовляється одяг? Адже дуже багато людей щодня носять дуже-дуже різноманітний одяг. Сорочки, джинси, брюки, спідниці, ну, дуже різноманітний вибір. Як ти думаєш, а як його роблять? Вони заготовляють швейну машинку допомогою, щоб виділити віші, щоб люди носили її. Так, за допомогою швейної машинки дійсно можна пошити будь-яку річ. Ну, принаймні не будь-яку, але якусь там легеньку спідничку або легеньку ковтинку можна. А чи відомо тобі, Мирославе, і вам, глядачі, що колись дуже давно, ще до появи швейних машинок, люди виготовляли речі за допомогою голки та нитки? Як вони це робили? Брали голку, нитку і просто-напросто шили тканину або її зшивали за певними мірками. Як ти думаєш, це було легко чи важко? Важко, тому що потрібно вчитися, і тому що ще можна поранитися. Дійсно, отже, голкою дуже часто можна або вколотися, і взагалі дуже велику якусь, наприклад, тканину, якщо тобі необхідно шити велику сорочку, то треба дійсно таки дуже-дуже багато попрацювати та пошити її, адже це нелегка справа. А як звуть тих людей, котрі займаються, власне, цією роботою, шиють одяг? Відомо тобі? Їх називають швачками. Це такі люди, котрі і за допомогою або швейної машинки, або навіть за допомогою якихось певних швейних верстатів, вони просто беруть і шиють одяг. І дуже таки зараз, до речі, дуже багато існують швейних фабрик, де цих людей, не швейні машинки, вони не сидять, не крутять машинку, а просто-напросто заправляють ці всі речі, одяг, тканину, нитки до певних верстатів і, власне, спостерігають, як виготовляється там одяг. Який тобі одяг подобається носити? Всі. Який саме? Можливо, я бачу, ти сьогодні дуже така прикрашена, до нас прийшла до студії у такому весняній сукенці, спідничці, сорочці. Який тобі взагалі одяг подобається найбільше? Мені подобається більше джинси. А чому саме джинси тобі подобаються? Напевно, вони дуже комфортні. Ну, це дійсно так. Про джинси ми поговоримо трішки згодом. А прямо зараз давайте ж подивимось, як люди вигадали швейну машинку і для чого вона взагалі потрібна. Щодня ми одягаємо різноманітне вбрання. Сорочки і штанці, спідниці і сукні, жакети та куртки. І навіть не замислюємося, яким чином все це виготовлене. Раніше, за часів наших прапрабабусь, люди користувалися для шиття лише голками і нитками. Вони вирізали із тканини шматочки та зшивали їх голіруч, витрачаючи години, а іноді навіть дні, щоб пошити кожну деталь. Уявляєте, яке для цього потрібне терпіння? Але з часом винайшли швейну машинку, яка значно прискорює роботу кравців. Перша швейна машинка з'явилася 250 років тому і одразу зробила можливим відкриття великих швейних фабрик та мануфактур. Щоб щось пошити за допомогою швейної машинки, спочатку потрібно зняти мірки, розкроїти та правильно розрізати тканину, і тільки потім переходити до зшивання. Пристрій у використанні дуже простий, але для того, щоб ним користуватися, потрібна практика. Ви протягуєте нитку через голку, яка прикріплена до станка. Потім крутите ручку машинки та голка рухається. Вам залишається лише просувати тканину, щоб її краї зшивалися між собою. Сучасні швейні машини являють собою справжні витвори інженерної думки і можуть бути майже повністю автоматичними. Вам залишається лише натискати кнопки і спостерігати, як виготовляється одяг. Thank you.
Дійсно, за допомогою швейної машинки можна собі пошити будь-яку річ і зовсім не обов'язково її купувати. Ви просто придбаєте якусь певну тканину, яка вам подобається, і шиєте, що вам завгодно. От, наприклад, я знаю, що дуже багато дівчаток, вони мають такі іграшки, як ляльки, і шиють їм одяг. Чи ти цим займалася колись? Шила своїм лялькам одяг? Ні. А хотіла би пошити? Так. Що б ти хотіла пошити? Який би одяг, наприклад, ти б підібрала до своєї ляльки? Джинси і джинсовий піджак. От джинсові речі дуже такі зараз в тренді, як то кажуть. А що тобі відомо про джинси? Що це за одяг такий? Вони ліпо з дирками, ліпо потерти. Ілі прості джинси. Дійсно, джинси бувають абсолютно різними. Ми маємо тільки вибирати, що нам подобається. Джинси бувають з дірками, бувають якісь там потерті, бувають з якимись блискітками, бувають з різними такими речами. Тож вибирайте, що вам подобається. А як ти вважаєш, джинси – це жіночий одяг, чи чоловіки також одягають джинси? І жіночий для мужчин. Так, і чоловіки, і жінки, і діти, будь-хто може одягати джинсові речі. А що тобі відомо, тільки штани джинсові бувають, чи ще якийсь одяг буває джинсовим? Шорти, може бути юбка. Так, цілком вірно. Також може бути піджак, сумочка, кепка та будь-що, будь-яка річ може бути виготовлена із джинсів. Ну, а власне, давайте зараз і поглянемо історію джинсів, хто ж першим створив джинси. Тож виявляється, до речі, що це не якийсь там дизайнер чи модельєр, а звичайний собі хлопець. От зараз і поглянемо про нього. Джинси – це універсальне вбрання, в якому можна піти на прогулянку в ліс, на вечірку, до школи чи на роботу. А чи знаєте ви, звідки у нашому гардеробі з'явився джинсовий одяг? Насправді, перші джинси 300 років тому створив не дизайнер або модельєр, а звичайний молодий кравець на ім'я Леві Страус. Він переїхав до Америки та відкрив власну майстерню, у якій шили штани для гірників та золотошукачів. Одного разу робітники поскаржилися, що їхні штани незручні та швидко рвуться. Тоді майстер Леві вигадав шити штани із тканини, призначеної для наметів та тентів, а це міцний та витривалий матеріал. Клієнти майстерні одразу оцінили якість нових штанів, і згодом слава про такий одяг розійшлася по всій країні. Комфортні та практичні джинси швидко сподобалися лісорубам, фермерам, ковбоям та іншим працівникам. А вже у наступному столітті джинси стали невід'ємною частиною модних показів та повсякденного одягу. Зараз до їх виготовлення підходять творчо, використовуючи різні технології. Шліфують, вимочують у кислоті, відбілюють та навіть розстрілюють із дробовика. І все це задля того, щоб джинси мали оригінальний вигляд. Ось так спецодяг для ковбоїв, золотошукачів та фермерів став популярним у нашому повсякденному житті. Чесно зізнаюся, що моїми самими такими предметами одягу найулюбленішими були це саме джинси. Саме зі шкільних років я тільки й полюбляла джинсові штани і нічого інше. Ні спідниці, ні сукні. Ну а зараз більш-менш мій гардероб поновився новими речами. А як ти вважаєш, Мирослава, що краще для дівчини? Що комфортніше? Спідниця, або все-таки джинси, або якісь штани? Чи може сукня, чи штани? Що комфортніше? Сукня і штани, тому що коли наступає вечір, можна одягати штани, щоб ноги не замерзли. А коли ще утро, ранок, то потрібно одягати плаття, щоб не зажаритися. Дійсно так, коли холодно, краще одягати штани тепленькі, а коли можна прийде весна, то вже можна і одягати сукню або спідницю. Ну, а на сьогодні, діти, ми вже з вами прощаємося. Одягайтеся, як вам комфортно, та, звичайно, щоб і відповідало це за погодою, щоб не захворіти. Ну, і ми вам бажаємо гарного настрою. До наступних зустрічей!